Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Відсутність контейнера – не привід не викинути сміття. По вулиці Української повстанської армії утворилося стихійне сміттєзвалище. Індивідуальні номерні знаки на авто знову доступні до замовлення і в сервісному центрі МВС, і онлайн. Вчителем року 2024 в номінації «Географія» став полтавець Роман Громанчук. А тепер про це та інше більш докладно. Двічі за цю добу російська армія намагалася обстріляти Полтавщину. Вночі ворог атакував область двома групами безпілотників. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін, мобільні вогневі групи відпрацювали по всім цілям. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. А близько 10-ї години ранку сьогодні під час повітряної тривоги звуки вибухів було чутно у Миргородському районі. За інформацією Філіпа Проніна, влучань у цивільну чи критичну інфраструктуру не було. Купа сміття у центрі Полтави. Третю добу на вулиці Української повстанської армії люди викидають сміття прямісінько під власні вікна. Причиною називають відсутність сміттєвих баків, які зникли за одну ніч. Куди поділися контейнери та коли приберуть сміття, дізнавалася наша знімальна група. Сміттєзвалище під вікнами житлового будинку в центрі Полтави. Утворилося воно по вулиці Української повстанської армії через зникнення сміттєвих контейнерів. Раніше вони стояли на місці теперішньої купи непотребу, говорить полтавка Наталія. І ця ситуація не нова для їхньої вулиці. В минулому році було таке рази три, що вони, господарі ці, що тут мешкають, перетягували самостійно вночі ці баки. І деякий час така сама купа сміття була. Інша мешканка будинку по вулиці Української повстанської армії пані Інна підозрює у зникненні сміттєвих баків жителя будинку, розташованого поруч. Говорить, він протягом кількох років скаржиться на контейнери, які стоять під його вікнами. Декілька разів були звернення до суду від місцевого мешканця цього будинку. Начебто йому заважали сміттєві баки, хоча він, коли купував квартиру, то бачив, що тут вже були баки. А тепер дуже незручно, бо, по-перше, баки тепер далеко, а тут он скільки будинків. Цілий квартал користувався цими баками. А якщо діти виносять сміття, а це потрібно було йти через дорогу, де світлофора немає до тих баків. Світлофора нет вот к тим бакам. Те, що за цією адресою мешкає чоловік, який скаржиться на сміттєві баки біля свого будинку, підтверджує і сам заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм міста Руслан Редько. Але, додає, самотужки перемістити ці контейнери чоловік не міг. Один мешканець, який придбав квартиру в даному будинку, йому не сподобалось, що там під його вікнами знаходяться ці баки, і звернувся до суду. Напевне, я не знаю, але є рішення суду, щоб прибрати. І управління житлово-комунального господарства, напевно, їх прибрали. Сам мешканець не міг прибрати, це прибрали комунальні служби. Сміття по вулиці Української повстанської армії, за словами заступника начальника міської інспекції з контролю за благоустроєм Руслана Редька, повинні прибрати до кінця дня. А от сміттєві контейнери на це місце не повернуть, каже начальник відділу експлуатації комунального підприємства КОТП 1628 Петро Бедах. На це є рішення суду, додає він. Управління житлово-комунального господарства в межах наданих повноважень розглянуто звернення громадянина Артемова ОЮ щодо перенесення контейнерного майданчика за адресою вулиця Української повстанської армії 3. На основі вище викладеного на виконання рішення Полтавського окружного адміністративного суду від 19.01.24 року номер 440-71-53-23 доручаємо перенести контейнери для зберігання твердих побутових відходів та розподілити їх між існуючими контейнерами-майданчиками, які розташовані поблизу вказаної адреси. А це вказані адреси Зигіна 3 і Зигіна 6. Послуги із отримання індивідуальних номерних знаків на авто на Полтавщині відновили. Нагадаємо, її призупинили на початку року із міркувань безпеки. Скільки символів може бути на оригінальних автономерах, скільки вони коштують та як замовити цю послугу – про все це розповідаємо у сюжеті.
Супермен, бджілка, майбутній олігарх, міс Всесвіт чи кличка домашнього улюбленця на автономерах. Послуга з отримання індивідуальних номерних знаків на Полтавщині знову доступна. Автовласники можуть замовляти їх онлайн в кабінеті водія та при особистому зверненні до сервісного центру МВС. Щоб замовити цю послугу, можна звернутися до сервісного центру МВС, заявити бажаний напис на своєму номерному знаці. Наш адміністратор перевірить цей напис на те, щоб він не мав якихось заборонених висловів, також неможливо використовувати там літери латинського алфавіту Z і V. Напис має бути унікальним, повторюватися він не може. Номерний знак для легкових автомобілів може містити від 3 до 8 символів, для мотоциклів – від 3 до 6, пояснюють в сервісному центрі. Та нагадують, такий індивідуальний знак – це додаток до державного автомобільного номера. Вони повинні бути одного розміру, тобто не дозволяється використання великих, малих літер. Не повинні містити дискримінаційних, ненормативних. Не дозволяється використання символів, які дублюють зображення державних органів, прапора України, герба України. За замовленням розробляється макет. Він перевіряється на відсутність виданого дубльованого такого номерного знаку. До речі, ціна його теж буде індивідуальна. Перші три букви індивідуального номерного знаку замовляються за ціною 300 гривень. Кожна послідуюча вартує 90 гривень і може бути до 8 символів. Якщо на індивідуальному номерному знаку власник бажає розмістити певний графічний елемент, то це додається ще 500 гривень до вартості цієї послуги. Отримати індивідуальний номерний знак можна через місяць від подання заяви. Після цього водій має звернутися до сервісного центру і перереєструвати своє авто. Нагадаємо, з початку року цю послугу тимчасово припиняли з міркувань безпеки через релокацію підприємства з Харкова, що виготовляє такі номери. Понад 1,5 кілометра браконьєрських сіток із рибою виявив рибоохоронний патруль у Сулинському заказнику 16 травня. Крім того, у ході рейду акваторією Кременчуцького водосховища поблизу сіл Липове та Святилівка знайшли 15 раколовок та 2 ятеря. Заборонені знаряддя лову інспектори опломбували та передали на зберігання до Полтавського рибоохоронного патруля, розповіла його очільниця Оксана Кулинич. Із 1 квітня в Україні діє нерестова заборона на вилов риби, нагадала вона. Водні біоресурси у неушкодженому вигляді повернуто до природного середовища. У пошкодженому вигляді, а саме карась ріблястий, лящ, сазан, плоскирка, загальною вагою майже 50 кілограмів передано до рибоприймального пункту з подальшим спрямуванням коштів до державного бюджету. Збитки, завдані рибному господарству, склали понад 474 тисячі гривень. Близько 37 тисяч жертв – людей, що загинули на Полтавщині у часи політичних репресій. В урочищі Триби під Полтавою 19 травня вшанували пам'ять жертв репресій, яких знищив радянський тоталітарний режим. А у Полтавській обласній бібліотеці імені Івана Котляревського представили тематичну виставку. Подробиці дивіться у сюжеті. В урочищі Триби біля Полтави вшанували пам'ять жертв політичних репресій, яких знищив радянський тоталітарний режим. Поклав квіти до меморіалу жертвам політичних репресій перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Це одне з місць поховань, де знаходяться могили людей, які були закатовані фактично на території Полтавської області. І це були і українці, це були німці, євреї, поляки. Люди постраждали за свої світогляди, за свої переконання. Люди постраждали за те, що, можливо, були дещо заможними. Сьогодення, на жаль, перекликається з подіями 30-40-х років. Пам'ятний знак на цьому місці з'явився не випадково. Адже саме тут, починаючи із 80-х років минулого століття, почали знаходити перші поховання жертв політичних репресій, говорять фахівці. При розробці Полтавського кар'єру на місці Макухівки були виявлені ряд поховань. І ще в свій час учасники археологічного гуртка при музеї приносили перші кістки, пакували їх акуратно і бачили на них
них сліди розстрілів. На 90 років музей зібрався цілий своєрідне півсараю цих останків. І тому в 1990 році було вирішено перепоховати їх в умовному місці на початку цього лісу. Відкрили меморіал у 1995 році. Він відображає сутність цього місця, адже тут перепоховано близько 200 людей, розповідають експерти. Сам хрест, як такий, для нас завжди асоціюється з святим місцем і багато в чому з місцем скорботи. Ми тут бачимо багато хрестів, бо це не одинока могила, це братська могила. Ми бачимо посередині великий хрест, який роздирає червона зірка, знищуючи саму пам'ять про цих людей, і інші хрести, які поступово уходять в землю. Біля меморіалу знаходяться і пам'ятні таблички та хрести. Їх ставлять рідні жертв незаконних репресій, які не знають, де знаходяться тіла їх предків, говорить заступник голови Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко. Репресії, які відбувалися, зокрема, в Полтавській області, вони одразу після подій 17-18 року, вони з кожним встановленням режиму, вони відбувалися в жорсткій формі. Починаючи з 20-х років, потім знищували тих людей, які були симпатиками української держави. Нагадаємо, 19 травня в Україні відзначили День пам'яті жертв політичних репресій, вшановуючи людей, які загинули або зазнали переслідувань через політичні переконання та були знищені радянською владою. Полтавський вчитель Роман Романчук – вчитель року 2024 в номінації «Географія». Він здобув перемогу у всеукраїнському професійному конкурсі. Як відбувалися педагогічні змагання та хто перший привітав із новим титулом пана Романа – дивіться у сюжеті. Так вітали сьогодні вчителі та учні Полтавської загальноосвітньої школи номер 20 Романа Романчука із новим званням «Вчитель року 2024». Мені зробили дуже великий сюрприз. Іду до школи, всі вийшли, аплодували, зустрічала вся школа мене сьогодні. Це було дуже емоційно, обіймали, кожен підходив, вітав. А взагалі мої учні – це моя головна мотивація. Саме вони мене мотивували своїм прагненням до пізнання географії, своєю підтримкою. І їх теж хочеться постійно якось дивувати. А щоб дивувати, потрібно й далі розвиватися. Роман Романчук переміг у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року 2024» в номінації «Географія». На це звання претендувало 11 вчителів географії з різних міст України, розповідає Роман Романчук. Конкурс проходив у два тури. Перший – на рівні області, другий – на рівні держави. Ключовим таким було випробуванням – це випробування урок, яке проводилося на базі Тернопільської 16-ї школи, де потрібно було провести повноцінний урок 45 хвилин. Теж мета визначалася і клас жеребкуванням, але потрібно було підготуватися на протязі час відведений на підготування був 20 годин. Змагання були цікавими і повчальними. Це великий досвід для всіх учасників, зазначає Роман Романчук. Пригадую, що після оголошення результатів довго не міг повірити, що став вчителем року. Коли я дізнався, що я переможець, емоції переповняли, почав плакати. Так, було досить емоційно все. Це таке для мене дуже велике досягнення. Визнання, дуже велика відповідальність, адже я тепер маю своїм досвідом ділитися і з іншими колегами, і з радістю буду це робити. У майбутньому пан Роман планує і далі працювати над собою та підвищувати свою професійність. Вже навіть запланував участь у новому конкурсі. Це вже треба дивитися, які будуть далі випробування. Є ще одне випробування, має назву Global Teacher Prize. Можливо, наступна сходинка буде саме цей конкурс. В
Благодійний забіг на підтримку 3-ї штурмової бригади пройшов цими вихідними у Полтаві. Спортсмени та всі охочі долали 5-кілометрову дистанцію при річковому парку. Скільки вдалося зібрати грошей та на які саме потреби їх передадуть, дізнавалася Іванна Дімова. Біжиш – допомагаєш військовим. Благодійний забіг на підтримку 3-ї окремої штурмової бригади влаштували у Полтаві 19 травня. Усі, хто приєднувався до спортивних змагань у прирічковому парку, донатили на ЗСУ. Мінімальна сума за участь стартувала від 300 гривень. Гроші збирали на дрони, каже співорганізатор забігу Владислав Сапєгін. До цього ми запускали на 2 тижні попередню реєстрацію, тобто учасники вже вносили внески, аби вже залучити кошти на збір. Відповідно, одразу вони йдуть на офіційні реквізити нашого полтавського осередку штабного фонду. І, відповідно, люди донатили заздалегідь, а кошти вже починають працювати на потреби бригади. У нас зараз триває відкритий збір на 1 мільйон гривень саме від нашого полтавського осередку в рамках величезного збору під назвою «ФПВ-штурм». Тобто він діє по всій Україні. Готується до старту студент Владислав Черепов. Розповідає, біжить вперше, тому в групу підтримки взяв одногрупників. Друзі скинули мені посилання в телеграмі. Я вирішив одразу долучитися, тому що я... Дуже у мене є знайомі, які проходять службу в 3-й окремій штурмовій бригаді та Національної гвардії України Азови полку. Тому я вирішив підтримати їх таким чином і донатом, і звісно ж. Серед учасників забігу і студент Назар Григораш. Говорить, чудово, коли благодійні ініціативи поєднують зі спортивними заходами. Вирішив взяти участь, так як завдяки ЗСУ ми можемо це проводити, тому ми тут. Доєднався до забігу на підтримку українських військових і перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Сьогодні на фоні того, що ворог намагається знищити нас, ми повинні мобілізуватися і підтримати наших захисників. Вони також потребують підтримки. Тому сьогодні разом із міським управлінням спорту ми проводимо цей благодійний захід. В рамках цього проекту може доєднатися будь-яка людина. Незалежно від фізичної підготовки, тут немає швидкісних режимів, тут немає першого чи останнього. Тут перемагають всі, тому що ми допомагаємо нашим Збройним силам. Стартували всі о 10:00. 3, 2, 1, руш! Учасники забігу долали дистанцію у 5 кілометрів по прирічковому парку. Бігли як спортсмени, так і аматори. Першою із дівчат фінішувала полтавка Єлизавета Дяченко. Для неї така пробіжка, переконує, була нескладною, оскільки у минулому вона майстер спорту з тріатлону. Бігла доволі неповільно, не на максимум, але... Якби зробила непогане тренування для себе. Я вважаю, що це оптимальна дистанція як для спортсменів, так і для людей, які не бігають, але хочуть прийти і підтримати, тому що це така дистанція, що можна в разі чого дійти пішки. Бігли на підтримку ЗСУ не тільки люди, а й тварини. Полтавець Сергій Майборода вперше взяв на такі активності свого бультер'єра Нортона. Пес потрапив у його сім'ю з Харкова. Я на ротації, дружина на роботі, і в них немає часу на вигул, і тому беремо куди тільки можемо. Так як він перший раз на забігові, він біг як початківець. На старті він рванув, а потім я його не мог витягнути з води. І потім він думав вже, як зійти з дистанції. Ну, потім ми збавили темп і добігли все ж таки. Усього участь у забігу взяло 142 людини. Таким чином вдалося зібрати майже 60 тисяч гривень. Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті irt.pl.ua. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.